Уже більше року триває акція. За цей час вдалося зібрати тонни пластику. Кришечки використовують як сировину для подальшої переробки. А виручені за них кошти волонтери віддають тим бійцям, кому необхідний протез. Перший раз ми здали 350 кілограм, другий раз – тонну 200. І останній раз ми здали 500 кілограм цих кришечок. Житель Хмельниччини Сергій Тимощук був першим, хто отримав протез ноги завдяки збору пластикових кришечок. Відтоді минув майже рік. Сьогодні чоловік почувається добре і виконує майже всю хатню роботу. Волонтер Тетяна Баско підтримує з його родиною дружні стосунки. В нього двоє дітей, він живе в селі, багато дуже сільських робіт, тим більше, що він звик бути такий активний, господар в своєму домі і на своєму полі. І тут він вже, коли вже був на двох ногах, то, звичайно, і сльози радості, і радість в голосі звучала, коли він дзвонив і казав, я вже відкидаю сніг, я вже кошу, я вже сію, я вже збираю врожай. До збору пластикових кришечок на Хмельниччині долучаються усі – від дітей і до пенсіонерів, та навіть атовці, котрі перебувають на сході. Дітки із 25-ї школи, з 29-ї школи, з 14-ї, ну і багато-багато інших дітей. Жінки, чоловіки, бабусі, дідусі приносять кожен раз. Таня, подивися, ось я кульок назбирав, або мої сусіди, або мої друзі. Так що якщо на дверях, чи в під'їздах, чи де в будь-якому приміщенні висять коробочки, чи пластикові такі пляшки, то кидайте, будь ласка, бо це наші волонтери збирають і приносять сюди. Здавати можна будь-які кришечки, котрі використовуються лише в харчовій промисловості. На сьогоднішній день вже 10 бійцям поставлені протези. Зараз готується протез, документи готуються на Олега Федорчука, який, до речі, лежав у нас в місті Хмельницькому, в нашому госпіталі. Дуже пошкоджена одна нога, а другої зовсім немає. Місць збирання пластикових кришечок в обласному центрі є кілька. Серед найбільших – торговий центр «Дитячий світ» та наша телерадіокомпанія.